Шановні колеги, вітаю вас. Хотів вам сказати, що вчора в Верховній Раді було створене міжфракційне об'єднання депутатське з реформування податкового, митного та земельного кодексу України. Так, ми не перші, хто піднімає питання проведення нагальних реформ в Україні, але я вірю, що ми будемо першими, хто запровадить їх. Ми, група депутатів, об'єдналися з академічною спільнотою, громадськими активістами, міжнародними експертами та бізнес-середовищем задля того, щоб знайти правильний баланс між інтересами держави та бізнесу, забезпечити нейтральність учасників відносин, уникнення привілеїв та пільг, відмовитись від каральної моделі податкового кодексу, запровадити умови та стимули для деофшоризації економіки України, зменшити фіскальні навантаження на фонд оплати праці, а також знизити фінансове навантаження на малий та середній бізнес. При проведенні земельної реформи наша робоча група сконцентрує свої зусилля на трьох ключових проблемах. Як забезпечити прозорість і прогнозованість аграрної політики, як здійснити дерегуляцію та делегування повноважень на підтримку малого та середнього бізнесу на селі, а також як вдосконалити орендні відносини. Звичайно, ми свідомі того, що проведення ґрунтовних реформ потребує часового ресурсу. Ми готові до того, що певні структури будуть чинити нам опір. Але наше об'єднання – це симбіоз парламентської, громадської, академічної та міжнародної роботи. За нами стоять найкращі уми України, досвід країн-партнерів та підтримка громадськості. Разом ми досягнемо справедливого і кращого життя. Дякую. Шановні колеги, хотів би додати до виступу голови робочої групи стосовно того, що сьогодні, коли відбуваються відповідні зміни щодо децентралізації влади, щодо передачі повноважень на місця, особливо важливий контакт, постійний контакт будь-якого чиновника, будь-якого рівня з громадськістю, з громадськими організаціями, які представляють як бізнес, так і напрямки роботи, що стосуються видачі дозвільних документів в різних сферах. Це і відповідні дозвола на початок роботи, це відповідні дозвола для оформлення земельних ділянок, це відповідна система, яка сьогодні є недосконалою, і завдання нашого міжфракційного об'єднання – зробити все можливе для того, щоб пом'якшити, зменшити податкове, в тому числі, навантаження на бізнес. Але, на превеликий жаль, ті лозунги, ті розмови бізнеса з чиновниками, в тому числі і з депутатськими групами в парламенті, вони на сьогоднішній день, на жаль, не дають того результату, який би хотіли бачити саме бізнесмени. А це стосується і малий бізнес, і середній бізнес. Ми бачили, що відбувається під стінами Верховної Ради, ми бачимо, яке сьогодні є незадоволення щодо відповідного реформування в цих галузях, і наше завдання сьогодні – постійно тримати контроль, співпрацю з громадськістю для того, щоб впливати на ті процеси, які відбуваються в парламенті, і дійсно зробити все можливе для того, щоб робота бізнесу сьогодні була полегшена, була зрозумілою, і ті перевірки, які були в минулому, вони так і залишилися в минулому, а наше завдання сьогодні – підтримати громадськість, підтримати бізнес, і повірте, у нас сьогодні для цього є розуміння більшості в парламенті, у нас сьогодні є політична воля, і у нас сьогодні є депутати, які є фаховими, зі своїми юристами, помічниками, які будуть кожного дня працювати для того, щоб дійсно це втілити в життя. Дякую.